У зв'язку із утриманням сухої спекотної погоди Державна служба України з надзвичайних ситуацій у Хмельницькій області закликає громадян суворо дотримуватись правил пожежної безпеки поблизу лісових масивів та на відкритих територіях. Адже частіше за все пожежі у природних екосистемах виникають в результаті людської недбалості та неуважності. Масштабні загорання можуть мати негативні наслідки як для навколишнього середовища, так і для людей. Спричинити пожежі будівель, знищити лінії електромереж, газо- та нафтопроводів, а також лісових насаджень. Пам'ятайте, що лише висока культура поводження з вогнем, дотримання правил пожежної безпеки позбавить вас біди і страждань, що приносять пожежі. Будьте пильними. У разі виникнення пожежі негайно телефонуйте за номером телефону 101.